Ми бачимо зараз, що дуже активізується лінія фронту. Фактично, що ось росіяни, вони пруть, сунуть за підтримки бронетехніки. І така ситуація на дуже багатьох ділянках фронту. Врешті, як би ви могли описати ситуацію на сході зараз? Які, на ваш погляд, ділянки є, ось, можливо, найбільш загрозливими? І де ворог концентрується от в таких досить великих масштабах? Ну, дивіться, скажу за ту ділянку фронту, де безпосередньо я знаходжуся, саме район Часів-Яр, Хромово-Бахмут, то останній тиждень тут фіксується, я б сказав, десь підозріла тиша. Кількість артилерійських обстрілів значно менша, ніж це було, наприклад, тиждень тому. І фіксується ротація ворожих військ саме з цього напрямку, тобто в тій зоні, де я зараз знаходжусь. Якщо брати район Клішіївка-Андріївка, там я спілкуюся зі своїми побратимами з Легіону Свободи, то ворог там не полишав можливості контратакувати, але його всі контратаки були відбиті з досить високими втратами для ворога. Але хочу сказати, що от останні тижні пов'язано, що останній час ворог менш активний, це пов'язано, скоріш за все, з ротацією військ, а саме з тим, що сьогодні на Авдіївському напрямку ситуація загострилась. Тобто тут фіксується зменшення техніки і зменшення особового складу. Пане Леоніде, розкажіть детальніше щодо ротації, які підрозділи нині перебувають на Бахмутському напрямку, а які ж намагаються перекидати? Ну, на даній ділянці фронту тут були присутні десантники з Костромської дивізії. Зараз тут, за останніми даними, перебуває, здається, 200-та мотострілкова дивізія. Дуже символічна їхня назва, знаєте, пане Леоніде. От якраз таки бачив інформацію, що публічно з'являлося, що на Бахмутський напрямок у тому числі перекидають колишніх вагнерівців. Зараз там Deep State писав, що їх формують у нові підрозділи, називають «Шторм В», бо був «Шторм Z», зараз це трохи інший підрозділ, відокремлюють їх від інших. Чи зустрічали вже вагнерівців на полі бою, зокрема, наскільки вони близько до лінії зіткнення? І, можливо, можете трохи детальніше от розповісти, як вони зараз себе ведуть, тоді, коли, ну, фактично командування у них змінилося, дещо інше стало. Ну, на даній ділянці фронту можу сказати, що таких не фіксувалося, хоча зі сторони, знову ж таки, спілкуючись з побратимами з Легіону Свободи, то такі фіксувалися на ділянці Солідару. Тут їх не зустрічалось, хоча виключати цього не можна. Що стосовно їх роботи, так сказати, то, ну, «Шторм Z» і «Шторм В», тобто це в основному ті їхні, так сказати, військовослужбовці, якщо їх так можна назвати, то це в основному зеки, і вони використовуються для першої лінії оборони. Це не лише дані напрямки, які я щойно назвав, але й на Запорізькому напрямку так само вони використовуються задля прийняття основного удару. Тобто використовуються оці «Шторм Z», «Шторм В», які ви точно зараз назвали, і так звані «чмобіки», тобто ті, які погано підготовлені. Пане Леоніде, ще трохи про логістику окупантів хотілося б поговорити. Відтак, було відомо, що 12 жовтня підірвали міст Ясинова та Горлівка. На вашу думку, які наслідки цього для окупантів і чи відчуває ворог вже на собі ці наслідки? Ну, знову ж таки, сказати за дану ділянку фронту, що це особливо тут велику роль не грає, а от, знову ж таки, спілкуючись з побратимами з Легіону Свободи, саме з Авдіївського напрямку, то це досить чутливо для їх логістики. Тому що, знову ж таки, наші військовослужбовці відчувають, знаєте, коли їм привозять свіже БК, то це одразу випливає в досить велику кількість обстрілів.
коли в них БК закінчується, це така тиша, і тобто відносно спокійно. Тут, знаєте, кажуть, що тиша занадто підозріла. Ну, знову ж таки, це не лише підрив логістики не лише на Авдіївському напрямку, але і зі сторони Нью-Йорка, і зі сторони Турецька. Знову ж таки, це теж впливає на ту ділянку фронту. Пане Леонід, ну, можливо, це і є, знаєте, такою причиною певного затишшя, от про на яке ви кажете, справді може бути підозрілим. Розумію чудово, що те, що росіяни не обстрілюють з усього, що є, це або свідчить про їхні проблеми, або підготовку до чогось. Це вже така практика навчена, відверто кажучи. Але ось, для прикладу, нестачу там артилерійських снарядів, чи не намагаються вони якось компенсувати дронами? Як вони їх зараз використовують, чи вдаються до якихось таких атак ударними дронами наразі, от про що можете розповісти? Ну, безумовно, дрони використовуються в великій кількості. Знову ж таки, ті ж самі ланцети, ті ж самі FPV-дрони китайського виробництва, яким зараз постачає той же самий Китай, хоч опосередковано, але тим не менш. Але і зараз навіть на даній ділянці фронту їх активність значно зменшилась. Знову ж таки, ви сказали за нестачу боєприпасів. Я хочу сказати, що є, незважаючи на те, що в них там мобілізаційний ресурс начебто досить непоганий, ну, я маю на увазі в кількісному відношенні. Але судячи з того, що так співпадає, що дана ділянка фронту тут затишша, а в Авдіївці на тому напрямку там все ж таки техніки більше, це означає лише, що вони просто з однієї ділянки фронту на іншу ділянку фронту перекинули техніку задля того, щоб хоч якось назбирати так званий ударний кулак і наносити удари, тобто наносити ураження і проводити наступальну операцію. Щось подібне ми вже бачили. Ми бачили це на Херсонському напрямку, коли з Харківської області до Херсона перекидали частину військ, і ми знаємо, до чого це все призвело. Та ж сама ситуація зараз відбувається на Запорізькому напрямку, точніше відбувалася так, туди знову ж таки з того ж Донбасу перекидали для того, щоб підсилити фронт. І, в принципі, та ж сама ситуація відбувається і зараз. Тобто вони також страждають нестачею особового складу. От. І так само у них вже БК набагато менше. Не можна сказати, що мало, але його набагато менше. І нещодавно нам видала статистика, що навіть кількість обстрілів на добу з нашого боку в рази, тобто приблизно або один до одного, або навіть у нас паритет вже більше. Все ж таки, враховуючи, скільки снарядів вони випустили по нашим позиціям за перші півроку, це 7 мільйонів снарядів. А вони зараз налагодили виробництво, це посилене виробництво, 2 мільйони на рік. Тобто для їх тактики їм треба от приблизно така кількість снарядів, а їх не вистачає. Але не можна недооцінювати ворога, я вже це про не перше кажу раз, що все ж таки вони навчаються як на наших помилках, як на своїх помилках, але, знову ж таки, величезними втратами для себе в них там. Пане Леоніде, і також днями з'явилося нове інтерв'ю начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, і він сказав про те, що Сили оборони України, ймовірно, спробують звільнити місто до кінця 2023 року. Особисто, на вашу думку, наскільки така перспектива є реальною? Ну, знаєте, я не володію, на жаль, інформацією від ГУРа і від Генштабу. Можливо, такі плани є. От, цього виключати не можна. Ну, ми всі бачили Харківську операцію, як це все відбувалося, так? Тому все можливо. Знову ж таки, я не зовсім люблю казати, в якийсь термін це все буде відбуватися. Все буде залежати від конкретної ситуації.